Сині. Повернись сюди. Айшник ще скаже, що вас немає. Айшник ще скаже, що він утік з місця. Все, все, бачиш, оглянувся. А, вас немає? Бачу. Сказав, що вас немає. Все, цю дідулю посадили в машину. І увозять. І увозять. Поїхати за ним сьогодні. А ми можемо ще з інспектором підійти і спитати, чого... Там не включено очка, нічого не видно. Кажуть, прийшли, а машину не там. Ні, там нікого не було. Пойди за помогами. Не можуть поставу зробити, що там турези. Купит наше авто, ты понял? Это был знак. Фонарь. Так вот, задний номер они сняли, а передний. Там же передний. Прижал. Трупи уперся. Знаете, пишут тут неопознанно. Да. Без водія був. Так підійди тут крайній плоскій. Ну що, пацанчик, що там? А чим ти мене провоцируєш? Ну, всякі незаконні вісті. Ну чому закон? Можу наприкзуватися. Спросіть. А вони не реагують на мене. Ти крутий, я з айфоном. Пять S? Да. Неплохо. А 0070, это чей номер? Им выдают на службе. Lexus. Лупко Игорь Витальевич. Ну що, задули? Кеп! Спит. Товариш капітан, можна вас на хвилину, на секундочку? Ну що, водій втік чи продули на драгер? Лікарню його повезли. Повезли в лікарню. Так а ви ж повинні це робити. Так якщо йому погано, все знаю, теряю. А в яку больницу? Дзвоняться. Да. А якщо не дзвоняться? Получається, зник з місця ДТП, так? Да? А ви предлагали йому пройти медосвідетельство? Він відмовляється, тобто все, ні документів. А протокол ви составили, що він відмовився? А на кого составили? А на невстановлену особу. Да. Там в приказі 400/666 написано, що якщо людини нема документів, то описується його зовнішній вигляд і так далі, і тому подобне в протоколі. В общем, ви цей вопрос похилили, так? Потерпіла особа. Да. Я ламаю руку. Мученик. Боже, мученик. Бандеровця замучили бідного. Можливо. Подарили йому Лексуса, не самого дешевого. То ви не вмієте правильно нести службу, так? А що вам допомагати, як ви не хочете нічого робити? Оце за таких, як ви, проїсходять такі ДТП. Тому що ви не хочете робити так, як
требує закон. Вам нормально хорош... спиться ночі? Хорошо, що він в стовп уперся, а якщо б він в твою жінку вперся, що б ти робив би? Ладно, спіть спокійно, родина вас не забуде. Mm-hmm.